Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 26-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 березня 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно 438 160 особин за добу, 770, і поранено 1 314 480 писиголовців за добу, 2310. Танків 6893 одиниці за добу, 6. Бойових броньованих машин 13207 одиниць за добу, 24. Артилерійських систем 10904 одиниці за добу, 27. Реактивних систем залпового вогню 1019 одиниць за добу, 1. Засобів протиповітряної оборони 727 одиниць за добу, 1. Літаків 347 одиниць. Гелікоптерів – 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 8553 одиниці за добу, 14, крилатих ракет – 2014 одиниць за добу, 4, кораблів-катерів – 26 одиниць, підводних човнів – 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн 14498 одиниць за добу, 44. Спеціальної техніки 1789 одиниць за добу, 4. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome